Вона була зачинена у власній квартирі, коли її місто Маріуполь захоплювали російські окупанти. Історію 15-річної дівчини Марійки зняли криворізькі митці. Метою було показати через головну героїню увесь біль, що переживають українці під час повномасштабного вторгнення росіян. Репортаж із прем'єри короткометражної стрічки «Закрита» підготував наш кореспондент Артур Терещенко. Був черговий привіт. Дякую оркам за вечір при свічках. До того, як вимкнуло світло, по радіо вже розмовляла російською. І схоже на те, що місто вже під повною окупацією. Здатися чи продовжувати боротьбу – це головне запитання, на яке має відповісти героїня кінострічки «Закрита». Її прем'єра відбулася в Кривому Розі. Фільм про маленьку дівчину, яка опинилася зачиненою в квартирі. Потім вона потрапляє в окупацію. Марійці 15. За сценарієм наприкінці лютого 2022-го школярка залишається без зв'язку із батьками. Мене хтось чує? Півтора роки тому в стані відчаю, розгубленості та невідомості опинилися мільйони українців. І режисер стрічки теж. Тому робота над сценарієм і зйомки не зайняли багато часу. Це був квітень 2022 року. Ми тоді всі сиділи по домам, не було чіткого розуміння, що робити, там, як діяти, як себе правильно вести. Була тільки думка необхідності великої підтримки, і ми вирішили, що будемо робити те, що ми вміємо поки що найкраще за все – це знімати кіно. На прем'єру стрічки завітало понад 100 криворіжців. Серед тих, хто разом із героїною прожив складні емоції, була й пані Світлана. Сподобалася кінцівка, тому що сам глядач може домислити. В моїй голові цей фільм закінчився все ж таки позитивним моментом, що її врятували, цю дівчину, батьки. І я все ж таки сподіваюся, що якщо цей фільм – це уособлення нашої країни, для нашої країни кінцівка буде і буде щаслива, це буде Україна, ми переможемо. Нещодавно стрічка «Закрита» на міжнародному кінофестивалі «Бруківка» перемогла в номінації «Кращий короткометражний фільм про війну в Україні». Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Фіфілатів, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.